Товариство Кобза об'єднує навколо себе близько півсотні українців. Організація гуртує людей різного віку. Найстарший член товариства – пан Роман Біляк. Він народився у місті Пнявор, що в Боснії та Герцеговині. Його батько Григорій був священником і приїхав у Боснію ще у 1912 році за направленням митрополита Андрея Шептицького. Григорій Біляк був парохом, вікарієм, а згодом отримав від папи Римського титул монсеньора. У сім'ї Біляків жило восьмеро дітей. Стараннями батьків усі отримали належну освіту. Тоді шкіл з вивченням української мови не було, тож усі діти в цій сім'ї любові до мови, культури та традицій навчалися у матері та батька. Тоді, як і в нас, любити Україну було непросто. Він і під час Австро-Угорщини мав неприємності, і під час королівства Югославії, та і під тому, бо все його вважали, що він є, як би казати, неприятель, бо він вважав, щоб наші всі отримали і віру, і почуття, і мову. Зараз пану Роману вже 85. Чоловік розповідає, мову українську знає, але ще ту, яку в далекому 1912 році привіз з Галичини його батько. В Україну Роман Біляк приїжджав, але більше по роботі. З любов'ю до України він виховував і своїх дітей, і онуків. Родина Біляків – українці вже четвертої генерації. Пан Роман хизується, його нащадки теж знають українську. Діти мої знають всі, мав двоє дітей. Перша жінка моя українка, внуки також маю внука Роману і Андрія, знають, і найбільше похвалю, Андрій тепер на праксі був в Києві. Ми ще хвалити, що він піде на постдипломський і далі, щоб міг то скінчити. Дякувати Богу. Я з тим задоволений. У кожного із членів товариства своя сімейна історія. Вони активні українці, які не лише визнають свою національну приналежність, а й заохочують це робити інших. Кобза та й інші товариства, переконаний його голова Славко Бурда, мають задовільняти духовні і культурні потреби українців. Чоловік згадує, що на початку заснування товариства не було ні приміщення, ні належних умов. Але ніхто з українців на це не зважав. Зустрічалися, спілкувалися і планували культурні заходи. Організація активна і до сьогодні. Маємо вечори Шевченка, проводимо Голодомор постійно, традиційно. Перший раз оце зробили 92-го року. Перший раз відтоді ми це не перестаємо і спільно хочемо, щоб це і Хорватія визнала геноцидом над українським народом. І це проводимо кожен раз. По-друге, тут різні тематики, і про Лесю Українку, і студенти філософічного факультету приходять до нас і тримають різні теми, фільми приказуємо українські. Наступний етап у розвитку товариств – об'єднання, вважає Славко Бурда. Створення єдиного товариства усіх українців. Засноване хорватське-українське товариство, де товариство української культури, це друге товариство, українська громада, це третє товариство, далі наше товариство, четверте, так. Дуже багато товариств є, але це думка є, щоб ми або зробили якусь координацію, або одне товариство, і це, щоб всі спільно працювали. Нема нас багато, тут десь менше від 500 людей.